Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, щойно ви всі бачили, що відбувалося в залі. Коли кнопкодави, людей, яких немає в парламенті, народні депутати, які відповідно до Конституції мають приходити на роботу, голосувати особисто, їх немає, натомість замість них натискали кнопки, щоб обрати членів конкурсної комісії НКРЕКП, яка потім обере таких же вовків, які сьогодні там сидять, щоб грабувати вас, піднімати тарифи. Завдяки позиції голови парламенту, який поставив на переголосування, виявилося, що реально депутатів, які підтримують цю аферу, немає. Я хочу, щоб вся Україна бачила, як у парламенті протягуються корупційні рішення. А потім кожен українець із власної кишені платить за цю корупцію. Подивіться, хто голосував за те, що президент Порошенко знову контролював новий склад НКРЕКП. Фракція БПП, фракція Народного фронту, олігархічні групи і так званий опозиційний блок. От вам і уся незалежність регулятора НКРЕКП, коли змовились між собою олігархи разом із владою і обирають новий, розказують, нам треба вибрати новий склад НКРЕКП, який буде незалежний. Який же він буде незалежний, коли двох людей призначає президент, двох людей призначає парламент, а від парламенту ті самі люди, кого подає президент, і один від Кабінету міністрів. Я стверджую, що це велика афера і обман. Кандидатів на конкурсну комісію навіть не запросили на трибуну, не заслухали їхнього звіту. Кнопкодави у змові з олігархічними групами влада протягує незаконні рішення. Хай би вони так протягували рішення, щоб піднімати вам пенсії і зарплати. Хай би вони так протягували рішення, щоб створювати робочі місця для української молоді. Хай би вони так протягували рішення, щоб не грабувати землю і українські селяни, щоб не ходили батраками. За людей вони не борються. А коли йдеться про корупційні потоки, про можливість їх контролювати, щоб грабувати українців, вони готові на вуха поставити парламент. Вони в стойло зганяють кнопкодавів для того, щоб приймати ці корупційні рішення. Ці голосування показують, що політична корупція повернулася в стіни українського парламенту. Ці голосування показують, що президент і нинішня влада у змові з олігархами продовжують грабувати українців. Фракція Радикальної партії, всі демократичні опозиційні сили в парламенті поза ним мають об'єднуватися, щоб зупинити цей грабіж українців, який здійснюють олігархи і нинішня влада. Влада, не дамо грабувати Україну і українців. Колеги, зараз згідно регламенту я оголошую перерву на 30 хвилин. Прошу в 12:35